Філіппінські собаки зможуть здобути безоплатну освіту. В столиці держави відкрили спеціальні курси, де песиків тренуватимуть для пошукових місій на випадок землетрусів. Про вишки у чотирилапих рятувальників дивіться далі в наступному сюжеті. Туди під завалами не боятися тривалих рятувальних місій, а в разі потреби ризикувати життям заради допомоги людям. Зазвичай так готують собаку напарники надзвичайникам, але ці чотирилапі учні дістали таку унікальну змогу завдяки волонтерам. Усі охочі можуть приводити своїх песиків на безплатні тренування. Спершу я хотіла віддресирувати свою новоспечену ученицю на команди, але пізніше побачила, що вона дуже вправна в пошукових завданнях. Тож я акцентувала саме на цьому. Думаю, вона неабияк допоможе в разі надзвичайної потреби. Залазити у вузькі труби і долати високі перешкоди. Собаки-волонтери добре вправляються із завданнями. Кінологи не натішаться новачками. У майбутньому це стане у пригоді під час пошукових операцій після землетрусів, які доволі часто тормошать країну. У собак унікальний нюх, на відміну від людей. Ми можемо випускати скільки завгодно машин, здатних шукати людей під завалами. Але їх все одно не зрівняти із собаками, які розрізняють сотні запахів. До того ж, техніка обходиться в тисячі доларів, а собаки роблять це за покликом. Філіппіни розташовані на так званому Тихоокеанському вогняному колі. Саме тому країна часто потерпає від виверження вулканів та підземних поштовхів. Минулого місяця землетрус потужністю 6,5 балів забрав життя 2 людей і зруйнував сотні будинків. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.